Гинуть, отримують поранення, втрачають домівки, як і люди. Російські окупанти не лише вбили тисячі українців і зруйнували сотні населених пунктів. Вони завдали непоправної шкоди довкіллю. Все не відновити, але щоб повернути те, що можна, знадобляться роки, говорять експерти. Це стосується і Дніпропетровщини, сказав у прес-центрі відкритого співробітник природного заповідника Дніпровсько-Орільський Олександр Пономаренко. Гучні канонади лякають тварин і птахів та впливають на їх міграцію та розмноження. Наприклад, птахи відчувають загрозу на відстані у сотні кілометрів, тож активно переміщуються. Це зсуває строки гніздування та виведення пташенят. Слід взяти до уваги і наслідки для екології через скидання ворогом води у Каховському водосховищі. Через оголення ґрунтів гинуть безхребетні, що підриває кормову базу для промислово цінних видів риб. Крім того, внаслідок підтоплення постраждали навколоводні птахи. У качок загинула велика кількість кладок. Війна – це значне потрясіння. Це добре помітно на прикладі тих тварин, які здатні до великих міграцій. Мова йде про великих савців, мова йде про птахів. Вони, безумовно, уникають і в багатьох випадках фіксується збільшення кількості тварин, наприклад, збільшення кількості тих же кабанів, збільшення кількості тих же оленів-косуль в наших угіддях, які просто-напросто вийшли з Луганської, там, з Харківської і з Донецької областей. Знадобиться там 5-10 років, щоб повністю тваринне населення вже повністю вирівнялося якусь рівноважену систему.